22 лютого 2022 року, коли опозиція намагається кинути 50 мільярдів на підтримку ЗСУ, а виходить Гетманцев і каже: дороги потрібно будувати, це все популізм. А зараз що? Єбачки потрібно створювати, бо оборона – це популізм. Що відбулося? Скажи, будь ласка. Я вважаю, що зробили, ну це вже на межі зради. Вони забрали, вони, правда, дуже той же Гетманцев це аргументують чим, що ну от прийде новий транш, у нас 45 мільярдів, і там 16,7 мільярда це на поповнення бюджету, і ну так, у них же ж 1/3 в бюджет, 2/3 оборонка, да? І тому там, типу, ось нате бюджет. Бюджет – це все зрозуміло. Це ось відпускні треба буде в червні заплатити вчителям, і це народ. Треба, щоб вчителі, які нас слухають, дивляться, ага, це ваші відпускні, зараз дасть умовно тьотя Ельза, дядя Ганс, там дядя Жак із Франції, все, що Європа там нажита непосильним трудом, да, і вони нам дають. От, в тому числі пенсійний фонд, тому що він збирає тільки 60% всіх грошей, 40% – це дотація з державного бюджету. А в державному бюджеті де воно взялося? Це ж не Володимир Олександрович, ну вони ж діють так, Володимир Олександрович, де ви взяли гроші? У Ленки в тумбочці, а Ленка де взяла? Ну, то таке. От, тобто не Володимир Олександрович поповнює там десятки мільйонів кожного місяця пенсійний фонд. І треба, щоб пенсіонери про це теж знали. От. А от 28,3 мільярда євро – це оборонка. І вони кажуть, ну тепер смикнемо, ну навіть менше мільярда візьмемо, смикнемо із власних і закріплених доходів. То що якби 28,3 ж дають, а навіщо вам 40 мільярдів? Ну тому що треба, щоб резервний фонд був заповнений. Резервний фонд взагалі по бюджетному кодексу не менше 1% від загального фонду бюджету будь-якого суб'єкта. Тобто, якщо це держава – державний бюджет, якщо область – обласний бюджет, якщо це там громада – це бюджет громади, 1% в резервний фонд. Так каже бюджетний кодекс. Ми ж не відступаємо, вони ж кажуть, ми ж не можемо відступати від бюджетного кодексу. Окей, а де ви діли той, який прийнятий був в кінці листопада, здається, 25-го року, ви прийняли бюджет на 26-й рік, там же ж було 40 мільярдів, а де вони ділись там, типа, ну, вони пішли там на правильні речі, а тепер, а куди має, там же ж в бюджетному кодексі розписується, на що може витрачатись резервний фонд, на невідкладні заходи. От я, Бориславе, сам колись був одним із розпорядників коштів обласного бюджету, саме резервного фонду. Чому? Тому що резервний фонд, як це відбувається? Перекинуть хоч на рівні громади, хоч на рівні держави, з одної статті на іншу, це треба проходити бюджетну комісію, це треба там обґрунтувань багато писати, там ще щось, потім виносить нас, а перед тим, як виносить на сесію, треба ж обговорювати з фракціями, якщо немає у вас, звісно, монобільшості, да? От, потім в зал, воно це голосується, ну це займає, ну велику, ну це зміни, то можна хоч і кожну сесію проводити, але треба, щоб сесія ж ця прийшла. А резервний фонд так і не передбачається, як форс-мажорний. Гадство треба тут і зараз, от на вчора треба, от зараз щось зірвали, зараз щось рухнуло, треба тут же. От, і от я свого часу був там, обласна адміністрація має теж 1%, і там скількись там, наприклад, там мільйонів, це був 2006 рік, і Алчевськ, Алчевська біда. Там прорвало колектори, позривало, ну і, в общем, півміста замерзло. І Віктор Андрійович там провів якийсь селектор, сказав, розбирайте собі там по якимсь школам, звели на селекторі виступила там начальник освіти Алчевська і сказала, от в такій-то школі там 300 дітей, в такій 400, в такій 500. Хто забирає? Там Суми, там типа наш голова адміністрації. Ми забираємо таку-то школу, там 400 дітей, наприклад, все, вивозимо.
І мені кидають тут же гроші, тут же, з резервного фонду. Нанімай автобуси, їдь, забирай, проплачуй всі, де можна, там санаторії, будинки відпочинку, піонерські табори, якщо вони там в зимовий час працюють, ну не всі ж там мають опалення. Тобто все, тут же ж договарююся, і я в режимі форс-мажора, я як бешена собака, висолопивши язик, нанімаю 10 автобусів, автобуси їдуть, тут же ж договарююсь ще, сам потім доганяю ті автобуси, коли подоговарюєшся, куди, і все, і діти приїхали. Через добу діти вже були в Сумах. Оце резервний фонд, отак він витрачається. Прийшла біда, ніколи проводить сесії, поэтому резервний фонд достаємо, винімаємо і тратимо. Не потратиться, хорошо, він вільними залишками перейде на наступний рік. Оце резервний фонд, коли прийшло якась щось таке, що треба витратити тут і зараз, тут і зараз. І це ж не тільки там в Сумській області, я в Полтавській, хтось інший займався. От, я був ще порівняно молодим хлопцем, мені там було, я був в віці Ісуса. І все нормально, все стряслося. А тут, невже це форс-мажор був виплатить кешбек за лютий березень? Це форс-мажор був, Володимир Олександрович? Це взагалі країна помирала без цього, якщо б ви не виплатили? Ні, це ваш конкретний популізм і дебілізм. От, тут інакше не скажеш. І взагалі, я думаю, що треба потім створити спеціальну слідчу комісію, визивати їх, позорно виставляти на камери. Хай вони докажуть, що кешбек, виплати з резервного фонду в березні місяці на кешбек на Вовину 1500, щоб з цього країна могла рухнути. І посадить. От тільки за цей епізод. Там, понятно, є за що сажати, там, типа, не цільове використання бюджетних коштів, не цільове. Ви їх використали не за призначенням. Призначення – це форс-мажорна ситуація. Все, Юля Свириденко, а ну сідаємо там, типа, а то привикли, а ну там розкажіть студентам, за що їй платять, як вона студентам може розказати, ну хіба що в якомусь юридичному вузі, там, типа, народ, ну, коли отсидить, там, типа, а тепер я вас навчу. Ну, самий же ж лучший вертухай колишній зек. І тому правоохоронні органи треба, щоб крадуни вчили схемам, що от ми зробили так. Володимир Олександрович позвонив і сказав, хочу Вовину 1000. Так, а де взяти? Я не знаю. Ну, Володимир Олександрович вам же ж так не пояснить, як я, що таке резервний фонд. Іщіть. І вони ж, оце все лізоблюдство, вони пішли шукати і знайшли, як виплатити Вовину 1000. Смикнемо з резервного фонду. А тепер треба ж резервний фонд положити откуда? Заборонки заберемо. А чого ви забираєте заборонки? Так їм дофіга і так зараз упаде 28 мільярдів. Ніфіга себе там, типа, блін, облизуйтесь, ребята, но медленно. Ми хоча б 40 мільярдів на уже гривень заберемо у вас. От так це виходить. І як це людям, як це ще раз, ну, є юридичний висновок, який, ну, може бути зроблений, понятно, що це як мінімум не цільове використання бюджетних коштів. А по великому рахунку, от по-людськи, щоб там не розказувати, там, типа, тому що мені довго пояснювати, наприклад, там якоїсь бабушки-пенсіонерки, що таке цільове, що таке не цільове. Ну, я то на пальцях об'ясню. Але проще всього там сказати, отут вкрали, а тепер військових забирають, щоб оте підсипати. Дивись, я тобі розповідаю, наші докладую ротом. В мене десь тижня-два, може вже 3 тому було спілкування з декількома слугами. Я кажу, дивіться, ну, от ви коли роздаєте всі ці, голосуєте, приймаєте рішення за всю цю маячню, яку хоче Зеленський, ви розумієте, що це неефективне використання грошей? Більше того, з часом це може, вам 100% за голосування нічого не буде, тому що це за це немає відповідальності. Але уряд будуть притягати розпорядник коштів, да. Так. І знаєш, що я почув? Та їм похер. Я говорю, в якому сенсі? Вони кажуть, їх все одне будуть наздоганяти. Оце логіка. Ти розумієш, як люди живуть? Їх все одне будуть наздоганяти. Тоді вони безстрашні. Я кажу, в якому сенсі? А вони розуміють, якщо вони зараз не будуть виконувати, їх наздоганяти буде ця влада зараз, а якщо виконають, то за те, що виконають, наздогоне наступна влада. Тому це, говорить, камікадзе. Я кажу, а можуть вони робити тоді щось в інтересах країни? Вони роблять в інтересах замовника. А замовник – той, хто погодиться їх призначити. На цьому все. От така у нас ситуація. І це думка слуг.
які кажуть, Вова все одно розуміє, що буде, і розуміє, що при втраті влади йому хана. До речі, він каже, дивись, він зараз намагається фактично купити своє майбутнє. Я кажу, слушайте, ви все розумієте, а що голосуєте? Ну так це все ж таки і наше майбутнє. От таке життя.